Посилення безпеки у навчальних закладах. Після Керченської трагедії, коли у політехнічному коледжі студент застрелив 21 людину, на Донеччині перевіряють кнопки тривоги, камери відеоспостереження та охорону в школах та вишах. Систему безпеки у Маріуполі тестувала Валерія Семічихіна. Валентина Іванівна Вахтирка – однієї зі шкіл Маріуполя. Працює тут нещодавно. Каже, за безпекою закладу стежить як може. Сторонніх не пускає, а учнів іноді перевіряє. Поглядаємо, ну, як-то от в таких масштабах ми вирішуємо ці питання. Посторонні теж залишаються там в тамбурі. Я підходжу, інтересуюсь, що треба. І так же саме, теж саме дзвоню, визиваю. І все, стараємося не пускати. На випадок надзвичайної пригоди у школі є кнопка тривоги. На місце виклику охорона прибуває за 4 хвилини. У нас спеціальні точки в місті, там, де як вам сказати. Є снаряди і не розположені на точках спеціальних в місті, куди ми можемо швидко відреагувати на визов, який поступає. Пульт безпеки є в кабінеті директора. Окрім учнів та працівників, у школу нікого не пускають. Всі батьки проголосували за, тому що річ йде про безпеку наших дітей. Нам не доводилось нею користуватися. У нас все в порядку, так як от закритий режим роботи школи, ми справляємося. Про безпеку дбають і у вишах. Вхід стороннім тут теж заборонено. За підозрілим біжимо і задержуємо, спрашуємо, не розрішаємо йти далі. Якщо щось заносять, я спрашую, що ви заносите, в журнал записуємо. Якщо щось виносять, то ж саме. Безпекою студентів переймаються і коли ті знаходяться у гуртожитку, кажуть в ректораті. Організована система відеонаблюдення по першому-второму корпусу, в тому числі в общежитті. Ну і в дальнейшем в планах у нас організувати все необхідне по відеонаблюденню, по пропускному режиму, по всім корпусам університету. Кнопки тривоги є в усіх навчальних закладах Маріуполя, 60 школах та майже 90 дитячих садочках, запевняють у місцевому департаменті освіти. Дитячі садочки у нас взагалі закриваються на замок, тобто там тільки кнопка, дзвоник, лише в цьому випадку можна потрапити на територію дитячого садочка. Встановлюються відеокамери як наружного, так і внутрішнього спостереження. У нас є чергові, це робиться поступово. Наразі всі дошкільні та навчальні заклади Маріуполя працюють в закритому режимі. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас».